Каліфорнійський гриб, який нині ходить Україною, вже був у наших широтах раніше, у 2009 році. На сьогодні Дніпропетровськ епідеміологічний поріг не перестрибнув. Проте лікарі нагадують, головне – правильна профілактика. І закликають пам'ятати, боятися треба не самого вірусу, а ускладнень, які він може викликати за умов відсутності належного лікування. Вірус каліфорнійський чим він опасен? Тим, що він в першу чергу поражає дихальну систему, тобто розвиття острих трахеїтів, трахеобронхітів і пневмонії. Не от гриппа погибают люди, а погибают люди, летальный исход возникает вследствие осложнений, потому что грипп является провокатором всіх остальних хронічних заболівань, які существують у чоловіка. Що треба робити, аби вберегтися від вірусу, не контактувати з хворими, виконувати елементарні правила гігієни, провітрювати приміщення, підтримувати в тонусі організм та імунітет. Найкращим засобом попередження розвитку вірусу, на думку лікарів, все-таки є вакцинація. Особливо обережними радять бути людям, які знаходяться у так званій зоні ризику. Дети, в первую очередь, очень подвержены категории, особенно от 0 до 2 лет. Значит, люди, страдающие сахарным диабетом, хронической патологией легочно-сердечной системы, хронической патологией почек. И, что хочется отметить, повышенная масса тела. Своєчасне розпізнання перших симптомів захворювання – запорука успішного подолання вірусу для будь-якої людини. Не варто захоплюватись самолікуванням. Краще відразу звернутися до лікаря, якщо у вас з'явилися підозрілі симптоми. Остре начало заболівання з високої температури, значить, сильні мишечні болі, суставні болі, головна боль. І чим він відрізняється від банальних вірусних інфекцій, тобто на перший план виходять симптоми токсикозу, то, що я вам перечислив. І тільки десь со второго-третього дня присоединяються катаральні явления, тобто появляється насморк, уже усилюється кашель, становиться малопродуктивним з відходженням великого кількості слизистої мокроти. Тож не слід чинити паніку, пильнуйте себе і рідних та відразу звертайтесь до сімейного лікаря або швидкої. Ліки приймайте лише за рецептом. Марія Козлова, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.